вітання. Час новин на телеканалі «Алтава». За минулу добу в зоні бойових дій одного українського військовослужбовця поранено, загиблих немає. У свята спостерігається певний спад активності бойовиків, повідомив сьогодні на брифінгу речник з питання ТО Андрій Лисенко. За даними штабу, боєць отримав поранення унаслідок обстрілів з боку бойовиків на Донецькому напрямку. Ще одна провокація була зафіксована на північних околицях Горлівки. У напрямку Маріуполя противник обстріляв із РПГ сили АТО поблизу Мар'їнки. Обстрілів на Луганському напрямку не зафіксовано. Великдень на Полтавщині пройшов спокійно. Правопорушень, пов'язаних із пасхальними заходами, не сталося. Урочисті служби провели у 331 храмі області. Бажаючих освятити Пасхи цього року було багато – близько 230 тисяч громадян. А от правоохоронцям було не до відпочинку. У ніч із 30 квітня на 1 травня поліція зареєструвала 121 злочинне посягання. Сталося 58 крадіжок, 13 шахрайств та 4 незаконних заволодіння автотранспортом. На дорогах Полтавщини зареєстровано 9 ДТП, у яких одна людина загинула та 10 травмовано. У Полтаві недільного вечора на вулиці Маршала Бірюзова нетверезий водій Ауді не впорався з керуванням та збив електроопору. 27-річний полтавець та двоє його пасажирів отримали тілесні ушкодження. Великодній ярмарок на Соборній площі цього року вийшов масштабний. Гості з'їхалися з усіх районів Полтавщини і навіть інших областей. Зібрані від продажу сувенірів та смаколиків кошти підуть на лікування воїнів АТО. Суму вдалося виручити пристойно – більше 100 тисяч гривень. Чи смачні ліпили галушки на ярмарку та як малювали писанки, знають наші журналісти. На другий день Великодня на площі біля Свято-Успенського кафедрального собору у Полтаві відбувся благодійний ярмарок. З усіх куточків області приїхали майстри, що продавали кераміку, вишиванки, прикраси, сувеніри. Окремі столи зайняли і кулінари. Зліпити галушку для солдата мали змогу всі охочі. Чесно говоря, навіть не планували. Треба було нам як-то це обдумати. Ми так замісили. Ну, оце ми замісили вже на 15 літрів теста. Скільки в нас вийде, ми не знаємо, скільки в нас вийде. Ми ж, це ж в нас така акція, що зліпи галушку солдату. Ну, так як сьогодні галушки їдять всі прийдені гості, то їх же ж купляють, а гроші підуть на АТО. Збирати кошти всім миром – гарна справа, вважають священнослужителі. Ярмарок зумів зібрати більш ніж 100 тисяч гривень. Мова йде про те, що ми маємо спрямувати їх уже на реабілітацію учасників бойових дій. Поки що конкретно ми не можемо сказати, це залежатиме від суми, на що саме в цьому напрямку будуть спрямовані кошти, але обов'язково ці кошти будуть витрачені на реабілітацію наших бійців. Поблизу собору встановили невеличку сцену, де пройшов концерт. Поруч розташувались майданчики для майстер-класів, зокрема, для любителів писанки. Студенти першого, другого, третього курсу розписують самою типовою восковою технікою писанки. Але ось тут, у цих великодних кошиках, які зараз знаходяться на цій площі, писанки різноманітними техніками. І, звичайно, дуже мало ось цією технікою восковою, яка характерна, типова для усіх українців. Колектив «Чорнобривці» з Хідців Гадяцького району півроку працював над деревом роду сільської громади. Ми привезли сьогодні на цю виставку багато рукодільних робіт, які є витворами мистецтва. Бо жінки у вільний час в школу приходять, і ми збираємося там і вишиваємо. Ми вишили вам до вашої уваги, дивіться, який дерево роду нашої сільської громади. Там ми запланували вишити 48 прізвищ, найбільш поширені в нашому селі. А зробили візерунок, скомпонували із музею Кричевського, вибрали, і верх взяли із рушника українського єднання. А потім колосочками йдуть оці прізвища. Ну, це щось нагадує картину Катерини Білокур «Цар Колос». Свято вихідного дня вдалося. Деякі гості приїхали навіть із інших областей. Вже по завершенні ярмарку організатори підрахували зібрані гроші – 113 471 гривню та 5 євро. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов спеціально для ПТН. Писанка у Великодні свята знову у центрі уваги. У Карлівці вже в 13-те відбулося свято «Воскресне писанко». На честь цього народного берегу влаштували майстер-класи –
та присвятили концертну програму. Тож, у чому феномен розписів на яйця, з'ясовували наші кореспонденти. Мальованки, крапанки, дряпанки, оплетені бісером і макраме. Традиційні і більш сучасні, адже час не стоїть на місці. Майстри навіть створили списанок «Символічне дерево життя», звернувшись до традицій, що вкорінилися в генетичній пам'яті нашого народу. В основі малюнків – символи трипілля, безкінечник, знаки землі, сім'ї, сонця, вічності та руху. Це не просто візерунок, а, кажуть, писанка, бо на ній записано. Це ніби піктографічне відображення молитви. І молитви в залежності від потреби. Чи здоров'я ви хочете побажати цій людині, чи щоб був гарний врожай, добробут, чи щастя в особистому житті. Один із найбільших центрів розвитку писанкарства на Полтавщині – Карлівка. Там працював заслужений майстер народної творчості Ігор Ніколаєвський. Він за життя розмалював більше 5000 писанок, які експонували в усьому світі. Там скільки труда, скільки оцього уміння, скільки затрат праці, що вони були всі дуже красиві і дуже витончені. Він, поки рисував писанку, він вивчив усі регіони Полтавської України. Писанка – символ сонця, життя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя і радості. У писанкових орнаментах зашифровані знання про світ багатьох поколінь. Треба лише вміти прочитати знаки. Зазвичай ми виставляємо з нашої скарбниці речі, особисті речі Ігоря Олександровича Ніколаєвського, колекції його писанок, адже музей має близько 700 писанок власноруч, виготовлених самим майстром. У Карлівці нині професійно займаються писанкарством десятки майстрів, а дітей розмальовувати великодні яйця навчають змалечку. На цьому ж святі, десь років 4-5 тому, коли ми розписували величезну писанку, значить, я мав честь долучитися до цієї святої справи. Але особисто, на жаль, не розписав жодної писанки. У мене дочка маленька вчиться, вміє, розписує. На честь народного оберегу також влаштували концертну програму «Слався полтавська мистецька родина». Із квітня в Україні стартувала операція «Нерест-2016». Заборонена вилов риби триватиме до початку червня. У цей період дозволено рибалити лише на спеціально визначених водоймах, де не нереститься риба, або не масове її скупчення з обов'язковим дотриманням правил любительського і спортивного рибальства. Як на Полтавщині борються з браконьєрами, знають мої колеги. Днями вони побували у нічному рейді з рибінспекторами на Кременчуцькому водосховищі. Кременчуцьке водосховище найбільше в Україні. Саме тому і манить рибаків. За словами рибінспекторів, порушників природоохоронного законодавства вистачає щороку. Найчастіше на полювання вони виходять вночі, особливо в нерест. Лише за кілька годин наша знімальна група разом із інспекторами затримала до десятка браконьєрів. Деякі навіть тікали. Розстрілюємо мотор на ходу. Стоять! Що будете, хлопці? Я розумію, що сипемо? Що за сітки? Що це за сітки? Чим ви під час нереста займаєтесь? Сітка 30-ка. Найбільше приносить вред на всьому Кременчуцькому водосховищі. Під час нересту риби вистачає роботи і правоохоронцям. На даній території в зв'язку з тим, що багато населених пунктів, то досить часто такі злочини трапляються. Самі ж браконьєри винними себе не вважають. Кажуть, до злочину довела держава, оскільки годувати родину треба постійно. А ціни ростуть чи не щодня. Роботи ні, як говориться, в селі ж тут нічим зайнято, крім як вийти на водойом, спіймати рибки трошки. А тим часом інспектори ведуть цілодобове чергування. Під час рейду було виявлено 4 грубих правопорушення за частину 85, 4 стаття 85. Вилучено десь приблизно 250 метрів безгосподарського майна сільськогосподарських матеріалів. До 70 кг риби,
відкрита одна кримінальна справа спільно з працівниками Лубенської поліції. На сьогодні штраф за незаконний вилов риби становить 340 гривень, плюс за кожну незаконно виловлену рибу. Близько 600 вишитих рушників в одному місці. У Малому Бакаїри Шатилівського району відбулося фольклорно-етнографічне свято, а доля рушника мистелиця, присвячене вишитому рушнику. Участь у ньому взяли і наші кореспонденти. Школярка Олександра Терещенко з захопленням розглядає виставку рушників. Два із них дівчинка вишила разом із бабусею. Так, це дуже цікаво. Я займаюся вишивкою. Практично в мене всі сім'ї, бабуся та мама вишивають. Навіть мені показували, як це. Я навіть спробувала. На виставці представлені навіть мої роботи та бабусіні. Вишивати нині в Решетилівському районі Полтавської області знову в моді. За голку беруться не лише дівчата, а й хлопці. Ну, це дуже цікаво. Я трішки займаюся вишивкою, бабуся розповідала мені, як це робили в давнину. І я думаю, що це навіть цікавіше, ніж комп'ютерні ігри. Якщо торік вишивало портрети відомих земляків, то цього року традиційне свято вишиванки вирішило присвятити сімейним оберегам, каже ініціатор проведення Григорій Павлинський. Рушник в українській культурі відіграє дуже велику роль, і це повинні знати не тільки люди старшого покоління, повинні знати діти. Мистецтво, воно вічне, воно прославляє наш народ, воно зв'язує покоління і надихає наших дітей на те, щоб вони відчували себе справжніми українцями, нацією, незалежною, з великим майбутнім. У фоє навчального закладу та кількох класах представлено понад 600 вишитих рушників з Решетилівського району. Серед них є й ті, яким уже понад 100 років. Заслужений майстер народної творчості Григорій Кисіль, який виготовив близько 3000 ескізів для вишивання, переконаний, сьогодні це народне мистецтво знову в тренді. Сьогодні, ви подивіться, молодь одягає вишиті сорочки, і хлопці, і дівчата на свята. Це такого не було 5 років тому назад, а зараз це стає модним. І не тільки воно модним, бо це поклик душі. Буде відродження обов'язково. Вишивка безсмертна, вона не зникне. Гостей свята народної творчості порадувало концертом. Родзинкою виступу самодіяльних артистів було саме вишивані рушники. Народна майстриня Лариса Пілюгіна, роботу якої потрапила в експозиції понад 300 музеїв, дала майстер-клас. Організатори свята обіцяють, наступного року буде ще цікавіше. Усі дороги 2 травня ведуть на Полтавщину. Традиційне кінно-спортивне свято у Дібриці цього року зібрало міні-сорочинський ярмарок. Глядачі з Києва, Дніпропетровська і навіть Донеччини активно вболівали за орловськими рисаками і неофіційно робили ставки. Обійшлося без несподіваних. 3 із 6 заїздів виграв майстер-наїздник із 40-річним стажем Григорій Назаренко. До швидкісних перегонів організатори додали ще й граціозний конкурс. Найяскравіша рисачка, рекордсменка Вологда, позувала і нашій знімальній групі. 2 травня жителі різних міст України створили справжню пробку на Полтавщині. Черга з машин розтягнулася від Миргорода до самої Дібрівки. Подивитися на традиційні кінні забіги прибуло близько 15 тисяч глядачів. Сьогодні, 2 травня 2016 року, повірте, що це аншлаг, який перевершив всі сподівання організаторів. Я думаю, що людей десь в разів 5-6 точно більше, ніж завжди. Сашко з Миргорода з батьками щороку у Дібрівці вболіває за родича, який 45 років працює тут наїзником. Виростив не одне покоління орловських рисаків. Тому хлопчик навіть не запам'ятовує імен. Впізнає коней за однією особливістю. Оце зелений. З зеленими вушками, так? Знаєш, як звуть? Знаю. Знаєш? Так давай розказуй. Це Момен. Це мій по папині лінії двоюрідний брат Назаренко Григорій. Він живе в селі Дібрівка, ми зараз приїжджаємо, вболіваємо. Якби була можливість, сім'я б з радістю і ставку зробила б. Їхній кумир Назаренко цього року не підвів. Виграв половину заїздів. Інші глядачі теж не проти тоталізатора, але потайки грають між собою. Офіційний грошовий азарт на іподромах заборонили, розказує головний зоотехнік заводу. На Україні ще заборонений тоталізатор.
Ну, можна грати, як з друзями вибрали там лошадку, між собою грати. Офіційно ні, навіть офіційно ні. Якщо навіть йти, то ліцензію треба купувати, це все. Але офіційно на Україні за ні одного, ні один конний завод тоталізатор не робить. Раніше іподроми тільки й жили виграшами, а нині вимушені заробляти на екскурсіях, фотографуванні з кіньми та атракціонах. Незмінна в Дібрівці тільки ведуча. Прошу подавати лошадей на старт. 40 років із трибуни звучить голос судді вищої категорії Вікторії Марущак. Жінку і без мікрофона чудово чути. Вона й без окулярів усі деталі помічає. Кожного рисака знає. Знаєш наїздника, знаєш, як він їде, його манеру їзди. Ні проблем. Трудніше, звісно, в скачках. Потім в заїздах тут лошадей немного, а коли біжить на всі українські соревновання 14, 15, а то й 17 лошадей, то несколько трудно. Все залежить від віддалення трибуни від дорожки. Вікторія Марущак проводить всеукраїнські змагання, знає всіх титулованих спортсменів та в Дібрівці вболіває за своїх, бо тут починала працювати. Приз виграв мастер-тренер Григорій Назаренко, який сьогодні є трьохкратним побідителем трьох заїздів із шести. А ось і він, двократний чемпіон України, володар двох дербі та чотирьох гільдійців. Григорій Назаренко вже збирався на пенсію, не відпустили. Начальник і коні. Із тваринами він спілкується особливою мовою. Перша стоїть любов, а потім чуттє, яким ти обладаєш. Ну, це такі два фактори. І труд. Красуня Вологда у 4 роки завдяки наставнику стала рекордсменкою. 1600 метрів за 2 хвилини 2 секунди подолала. Приз перемоги та дербі у Києві теж були її. Головне на дистанції – тактика, говорить майстер. Якщо лошадь різва, ну, не вистачає їй трошки там, може, фініша, треба сили зберегти. А коли треба, ну, коли твоя голова вже надумала, ну, що-то, ой, відвернув і уїхав. І так воно і случилось. От вона вам побіда. Як і Григорій Миколаєвич, 8-річна Вологда вже пенсійного віку. Скоро на старті з'явиться вже її потомство. А нове покоління наїзників у Дібрівці виховує переселенка зі Сходу – Анастасія Богач. Зараз вона тут працює тренером і доволі так удачно працює тренером. Я дуже задоволений і ми вдячні, що так сталося. І як психолог, і вона як тренер, і як відношення до коней. Зараз учиться в спортивній секції у нас, крім тих, що 4-5 діток Дібрівки, багато з Миргорода, багато з Полтави. Ну, в неї більше 20 діток. До речі, вихованці дитячої кіно-спортивної школи не тільки розважали публіку шоу-програмою, а й взяли участь у змаганнях із конкуру, що дуже почесно для початківців. Адже серед суперників – відомі українські спортсмени. 18 коней разом із людьми, які будуть ними керувати. Знаю, що з'їхалися вони з усієї території України. Тобто дуже представницький такий турнір. Павло Бардиш, Олеся Кучеренко. Спеціально для ПТН із Дібрівки. На цьому інформаційний випуск новин завершено. Всім гарного настрою. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 5-10, а вдень 15-20 градусів тепла. У Полтаві вночі плюс 8-10, а вдень 18-20 з позначкою плюс.